Це програма «Діалоги» І сьогодні наш випуск присвячений темі Великого посту у 2021 році. Хто його має дотримуватися, хто все ж таки може цього уникнути? І поговоримо про те, що це не утримання лише від якоїсь їжі, а й власне про духовне дотримання посту нам розкаже сьогодні священнослужитель Василій Юрина. Доброго дня! Вітаю всіх! І з початком посту також всіх вітаю. Сьогодні вже починається власне великий піст, і є якісь загальні речі, які всі знають, що можна їсти, що не можна їсти, що варто робити, що не варто робити. Але ми сьогодні все ж таки нагадаємо трошечки і додамо чогось нового, розглянемо піст із іншого боку. Тож давайте спочатку на тому, що ми маємо в загальному знати, що таке піст, в чому його важливість, і як його дотримуватися. Як правило, розбираються в головних і другоглядних речах. І я б наголосив на шести таких аспектах. І перше, з чого я би хотів розпочати, не з їди, а з іншої зовсім сторони, це думки і почуття. Оці дві перші складові, яких ми не бачимо в інших людей, тільки їх прояви, от саме якраз з ними найбільше треба працювати, щоб вони були пісними. Ці речі основні. А Третя річ, я би наголосив, це наші очі. От Вміти стримувати свої очі. Це стосується і вулиці, це стосується і телебачення, і інтернету, і багатьох інших речей. А четверта річ, на якій би я хотів теж зосередити, це наш язик, наше мовлення. Це ж вміти себе стримувати розумно. П'ята річ це наші дії, От вміти теж деякими діями попроститися. Ну і шоста це їда. От ці напрямки. Знову ж таки, ми розпочали з головного. І от все поступово. Всі бачать, що ми їмо, що ми робимо, що ми кажемо і як ми дивимося. Але ці дві речі останні наші думки і почуття, вони найтонші. І якраз от до них потрібно добратися і їх очистити, щоб вони були такими, яких ми контролюємо. Фабрику по випуску думок і почуттів потрібно приватизувати. Інакше її приватизує наш конкурент. Так би охарактеризував на цей напрямок. Угу. Yeah. Я поза кадром вам розповіла, що маю вже одну мету на цей піст. І ви сказали, що найважче це не, не говорити поганих слів, а не думати погано. Як цього досягти? Як це контролювати? Знову ж таки, робота над собою і згадка про Святе письмо. Є в нас книга, яка дана Богом. І Бог знаючи нас з найдрібніших частин, Він нам дає поради. І він каже, що без мене, без Бога, справжньо хорошого зробити мало чого зможете. І от нам потрібно зосереджуватися на те, що нам Бог відкрив по ті чи інші напрямки. І працюючи над собою. Якщо людина буде гордовито і самовпевнено заявляти, от я того точно не буду робити, от я так точно не поступлю, найближчий час вона, навіть стримуючи якісь речі, вона вляпається. Тому що гордість вона потім має зовсім іншу духовну силу. До гордості зітаються злі сили, і вони дуже в короткий час зіб'ють всі добрі наміри, які людина намірювалася зробити. Тому дуже важливо, коли щось плануємо робити Божою поміччю, всередині себе помолитися, Господи, благослови, допоможи. Зробити і спостерігати за собою, тільки увага за собою може дати нам успіх в будь-якій праці. Якщо ви хочете грати на інструменті, тільки увага над собою, приліжне виконання того, що каже вчитель нам, або математика, або медицина, це робота над собою. І ця робота над собою це внутрішня робота, найбільша битва. І перемога в цій битві найбільше з перемог. Ми це знаємо з літератури дуже хороших віршованих складів. Ви сказали, що також важливо контролювати свої почуття. Тобто не гнівитися, я так розумію, вміти пробачати, а якось це контролювати. Тому що, наприклад, в психології є правило десятки. Коли ти в голові маєш порахувати до десяти перед тим, якогось когось образити, наприклад, і воно нібито діє. А як із духовної точки зору. Дуже правильно. Така думка, і цей час, поки ми рахуємо, займіть його молитвою. Господи, я не мічний, мені важко. Але та інша людина теж їй важко. Допоможи і мені, і йому. І на цім фоні породжується справжнє, розумне терпіння, і за це Бог дає благородство душі. І тоді це не буде сліпим терпінням. Сліпим смиренням і даючи можливість над собою потоптатися. Ні, це буде молитва, і Бог розуміє людину, як краще поступитися. Ми не можемо постійно себе склоняти, щоб нам, скажімо так, нас розтоптали. На деякі речі потрібна категорична реакція, відмови. Вплоть до смерті. Ми ж читаємо життя святих і чуємо Іванлії, і Христос не все терпів. І для цього терпіти не можна. Але більшість речей нам дійсно потрібно стерпіти, тому що кожен із нас має свої гріхи і по-своєму грішить. Не варто когось судити, тому що він грішить не так, як я грішу. В цьому заключається теж мудрість просто. Також ви сказали про те, що треба контролювати свої очі, так, свій язик. Багато людей сприймають нібито піст як час, коли можна позбутися якихось звичок. Але багато хто і витримує цей час, а потім знову до цього всього повертається. Найважче, мені здається, закріпитися в цьому. Як цього досягти? Знову ж таки, з Божою допомогою. І не тільки шукаючи в тих чи інших речах, такого, скажімо. Духовного напрямку, точніше церковного напрямку зовнішніх факторів, схуднутих, як хтось хоче, показати себе кращим, ніж ми були до сих пір, а бути справжні добрими людьми, по суті, і бути хорошими не тільки перед людьми, а і перед Богом. Рано чи пізно наше дихання спиниться, душа від тіла відділиться, і ми зовсім побачимо буття в його суті не так, як зараз. Ми люди вічні, і та вічність перед нами буде, і нам потрібно вміти перед ту вічністю стати готовими. І от в цьому якраз і заключається най... найскладніша річ, щоб ми не тільки тішили свої якісь вподобання, краще себе подати, зайняти кращі шаблі в житті, чогось промогтися. Ці речі теж необхідні, але Святе Письмо говорить, що це не має бути нам в шкоду, або часто це буває. А через наше е, таке устрімління до цих речей в шкоду іншим. А це має бути якось паралельно, не мішаючи один одного. І це зовсім інші вершини, які, наприклад, диктує нам е, теперішній світ, кажучи, що бери від життя краще, ти кращий, ти краще, всі інші ніщо. Таким життям не можна йти, і такими подвигами далеко не підеш. Говорять, що час посту це час покаяння і спокутування своїх гріхів. Чи, власне, можна цього досягти самотужки, чи обов'язково йти до церкви, наприклад, щоб посповідатися? Знову ж таки, вертаємося до того, що Бог нам підказує, що без нього ми не зможемо зробити справді хороших і святих речей. Хоча хороших ну, можна багато чого зробити, але чи приведуть вони в сумі до бажного результату? І тому потрібні нам ті джерела. Які допомагають нам в цьому напрямку. Якраз церква це є той зосередок, в якому часто читається Святе Письмо. Чуємо про життя тих, які мали успіх прекрасний в цьому напрямку. І бажано би якраз бувати в церкві, чути, провіряти себе з позиції церкви, не тільки сам собі бути враженим своєю хорошістю і своєю святостю. Бо я себе дуже люблю, за те, що я дуже хороший і скромний. Але коли я з боку чую свою характеристику, я чую, що це зовсім не так. Я зовсім не такий. А коли я чую шкалу, яка нам відкрита Богом, у Святому Письмі, то це взагалі не відповідає тому, що маю всередині. І переді мною відкриваються зовсім нові обрії, коли приходжу в храм. І тому нам дуже бажано приходити до храму і в спільній молитві, як сказано Христом, де двоє троє зібрані в ім'я моє і я посеред них. Ми бачимо повчання в тому, що багато маленьких дітей дуже файно моляться. Бачимо повчання, що старі люди, маючи якісь хвороби, суттєві хвороби, приходять, моляться, їхні очі світяться. І ми, молячись разом з ними і повчаючись від них, ми відчуваємо справді благодать. Не разу якісь такі відчуття, коли там десь на Пасху, на верну неділю, а якраз. Після роботи над собою ми відчуваємо, що ми звільнилися від тих чи інших речей, які нам спати не давали, які не давали нам спокійно їжу вживати, які не давали нам спокійно дружити, спілкуватися з людьми. От якщо від цих речей звільнюватися, тоді пост має дійсно реальні речі. І якраз церква в цьому може бути якісним помічником. Угу. Ну, в духовному плані, звичайно, це головний, е, головна мета посту, щоб ми постили духовно. А якщо вже говорити про їжу, то це обов'язково має бути тандем, чи ну чи як краще поєднувати ті речі. Якщо спортсмен має якийсь напрямок, то він не тільки фізіологічно, у нього весь спосіб життя присвячується тому, щоб здобути кращі результати. І так само в церковному плані. Хоча ми часто чуємо, що головне вплив не їсти один одного це непогана річ і правильна річ. Але це для багатьох слугує виправданням не пуститися. Це неправильно. Не пуститися можуть люди хворі, кому це дійсно на шкоду. Ці навіть зобов'язані не пуститися. Інші люди вони повинні триматися цього напрямку. і ми чуємо ті ж прислів'я, давні прислів'я, що по мірі наповнення шлунку пустіє голова, сити брюхо до навчання глухо і багато інших таких речей. І ми відчуваємо, коли ми ситі, нам нема бажання до чогось тянутися, бажати чогось іншого. Ситі, відпочити, да і все. Лягти, так, поспати. так, так. І коли людина встає за столу ще не до кінця ситою, як це лікарі, до речі, приписуються, не тільки про це радіо uh -huh. говорять. І коли вона ще. Це робить по релігійним переконанням і бореться всередині з, з собою. Бог дає людині допомогу, благословіння, і вона має кращі результати. Ну, а ось щодо діток. Церква каже, що з 14 років варто постити, так? Чи це індивідуально все ж таки, може і раніше? Ну, дивіться, ми привчаємо дітей до посту з трьох років. І Ого. в першу чергу, наприклад, ми намагаємося не давати причастя дітям. А вже після тих років, якщо вони зранку щось їли. Uh -huh. Тобто вже такий перший піст. А, кажемо, що там конфетки не їмо, там, хлібчик не їмо, поки не причастимося. Причаститися, дітки, От вони вже знають, що вони хочуть зіма причаститися, торжественно, красиво, як це буває в наших храмах. А, і вони поступово вчаться. Потім вже поступово бачать, що батьки постяться. Це теж дуже така цікава складова, якщо в сім'ї постяться батьки, то дітям легко буде це робити. І потрібно пояснювати сутність посту, для чого ми це робимо. І сам Христос нам пояснює, що цей рід невидимої сили, яка часто нам досить суттєво мішає в житті, нам нашоптує різні такі нехороші напрямки життя. І він каже: Христос: цей рід дьявольський, він вигониться молитвою і постом. І привчаючи дітей з <кій> самого малку, поступово поступово, не зразу дати їм піст. 14 років там вже мені здається, вже запізно, починати. Запізно, так. Це потрібно, думаю, що було б непогано з 7-8 років. От тоді якраз діти сприятливіше не розуміють, вони більш витривалі, там років до 3-5 важко щось дитині пояснити. Так, поступово там зменшити кількість конфет, не обов'язково від них всіх там позбавити дитину, давати їй їжу і корисну, і пісну. На теперішній час у нас складова продуктів чисельна, що ми можемо поститися ну, настільки якісно і без так. шкоди організму. І, і смачно пуститися. От тут якраз теж е, така проблемка, що вроді і шоколад пісний, е, але його їсти потрібно не часто і в кількості себе обмежувати. Угу. Якщо говорити про, трошки про статистику, то все ж таки старше покоління більш свідоме у цьому плані, більше дотримується посту і взагалі релігійно якесь навчене, чи молодь все ж таки долучається до цього? Досвід бере своє. І Більшість з людей. Е, старшого літнього віку вони дуже багато пережили непростих ситуацій в житті. І якраз дотримуючись посту, молитв, вони побачили, що це набагато дієво допомагає їм перейти ті чи інші непрості життєві моменти. І вони продовжують це робити, не дивлячись на те, що їхні сили слабіють, і їх під дулом автомата не заставить, щоб вони не пустилися. Вони це роблять, і більшість з них проживають такий тривалий період життя і. І 80, і 90, і постяться далі. І в нашому монастирі матушки більшість з них переживають цей поріг 90 років. І вони постяться до самого останнього свого часу. І тут неодмінно, що ми можемо бачити, старші люди набагато в цьому плані мають імунітет, скажімо так. Якщо говорити про піст, ми вже поговорили, що є правила, яких треба дотримуватися у пості. І давайте все ж таки пояснимо нашим глядачам, чому це вважається найсуворішим. На протязі року багато постів. В першу чергу це середа і п'ятниця. І потім чотири великі відрізки. Які в нас є на протязі року, коли ми постимося, утримуємося ми від їжі, готуємося до сповіді, намагаємося боротися з тим гріхом, який у нас є, який ми спостерігаємо за собою. І цей піс дійсно названий великим, в першу чергу, через те, що його дав сам Христос. Він сам показав цей приклад посту перед своїми стражданнями, Він показав якість того посту. Християни на протязі. Вже двох тисяч років використовуючи його, довершують його, бо він мав зовсім різну протяжність протязі історії. І за останні десь півтора тисячі років він є вже незмінним, сорокаденним, трошки більше, якщо враховуючи страсного седмицьку. Угу. І великим він через те, що ми згадуємо тут самого Бога, який прийшов заради нас, щоб нас спасти. І він допомагає нам якісніше себе готувати до тої вічності, до якої ми призвані, від якої відпав Адам і Єва свого часу. І ще раз повторюю, що ми призвані до іншого життя. Тут ми тільки складуємо екзамен. І бажано його, наскільки від нас можливо, зробити якісним, щоб це майбуття було для нас корисним. І от ці дні посту вони підкріплюються. Особливими прикладами Святого Письма і старого заповіту, і Нового Заповіту, вичитується в храмі повчання цікаві, пізніших святих угодників Божих, які досить цікаво і тлумачать Євангеліє, і своїм особистим прикладом допомагають нам позбавлятися від тих речей, які шкодять нам в суспільстві. Не тільки нам самим. Бо ж рай або ад починається не тоді, коли ми помираємо. Тут на землі ми це відчуваємо, ми собі. Близьким, оточуючим співробітникам робимо рай або пекло. І от якраз проти цього і направлений цей піст, і і всі інші пости, щоб допомогти нам бути співучасниками райського життя, а не пекельної муки. Постійно читаючи про піст, я десь прочитала, що це ніби час, коли ти допомагаєш Христу нести хрест. Ісусу Христу власне про свої гріхи ти якось маєш допомогти це все згладити. Але ж де взяти ту силу, щоби самотужки теж усвідомити свої гріхи? Інколи це надзвичайно важко. Інколи люди не визнають всі свої гріхи, інколи йдуть до церкви і навіть не все розповідають. Ми, християни, як послідовники Христа, повинні керуватися тої основної книги, яку він нам дав, святий Іван. Через своїх апостолів, він нам надав і послання апостольське. І там досить чітко змальовується справжній образ людяності, справжній образ поведінки такої, яка була належна, і свята і чиста, і сприйнята всіми. В Євангелії в жодному місці немає таких речей, які говорили проти совісті, проти честі, проти якогось добра в людині. І використовуючи його як за основу. Ми можемо розуміти, що таке гріх насправді і як його позбутися. От цим якраз треба і користуватися. І в самій церкві воно використовується, але нам потрібно в першу чергу церковне служіння це вже контрольна робота або самостійна робота. А нам потрібно до того проходити уроки, на уроків, лекції. І от це якраз чи розмова з священником, як духівником. Чи розмова з тими людьми, які вміють правильно розуміти духовне життя, щоб людина не поплутала, не заплутати точніше в такому нескінченному цьому океані духовності? Бо дуже багато чого люди сприймають за духовність. Там хтось музику сприймає за духовність, хтось поезію, хтось малювання картин за духовність. Їх можна якоюсь часткою характеризувати за духовність, але це не духовність. Це не та духовність, про яку нам сьогодні належно говорити. Духовність це те, чого не видно очима. Це те, що робиться насправді у нас в серці, в душі, в розумі, що не бачать зовні люди, не бачити всіх бойовиків і фільмів жахів, які у нас в серці інколи творяться. І от якраз з цими речами потрібно справлятися на духовному плані. Власне, можливо, через те, що люди а, є християнами, але не до кінця вивчають релігію. Є ж різні категорії людей. Є ті, хто ходить регулярно до церкви, і релігія тісно в їхньому житті пов'язана усім, з усіма подіями. Є люди, які вірять в Бога, але до церкви не вважають за потрібним ходити. Є ті, хто взагалі не вірить. Ну і власне, якщо от, ось відштовхуватись від цих категорій, то я думаю, є і така категорія людей, які вважають, що постати не потрібно, тому що Бог і так все пробачить. Як їм довести, що все ж таки цей шлях потрібний? Ну, його треба пройти. Якщо торкатися вчення християнського, якщо ми хочемо бути з Богом. І Господь сказав нам, що, що нам потрібно зробити для того, щоб наслідувати Небесне Царство, дав заповіді. Він сам сказав, що якщо мене любите, свої заповіді мої збережіть і майте любов між собою. І без цих заповідей нам буде важко досягнути того чи іншого хорошого результату. Крім того, він же сам сказав, що я створю церкву мою, і навіть врата пекла її не здолають. Нам потрібно себе співвідносити до церкви. Не дивлячись на те, що інколи бачимо недовершених тих чи інших священників, чи монахів чи вірян, цим не боятися. Осередку Христа ми чуємо про Іудову зраду, ми чуємо про відречення Петра, ми чуємо про сумнів Фоми. І багато інших таких моментів були, але це не має нас відштовхувати. Шукаємо свого шляху і не біймося. Церква, як скарбниця благодаті, має безліч сили для того, щоб допомогти людині це життя звершити якісно і для себе, і для оточуючих. І нею треба користуватися. Не потрібно вдарятися в релігійність. Це не хороша направленість, і вона веде до фанатизму. Потрібно користуватися релігією для того, щоб людина була а, дійсно благодатною. І як і пишуть в тому письмі, що плоди Святого Духа в людині, а, справжня церковність це мир, спокій, радість, милосердя і ще декілька таких чеснот перечисляється, які характеризують а, цю церковність. І без церкви цього зробити дуже важко. Приклад можна навести а, за час а, Другої світової війни. Є, якщо я не помиляюсь, 4 або 7 випадків, коли з літаків, збитих ворогом, падали парашутисти або льотчики без парашуту, або він не відкривався. Падали під відкос снігу або воду. Але це не значить, що можна так робити всі. Всі інші користуються парашутами, і от нам потрібен парашут. Якраз цей парашут є для нас, церква. Це, якщо ми хочемо здобути хорошу освіту медичну, математичну, фізика, хімія, нам потрібен вчитель наставник, який допоможе. І якраз священики, які отримують освіту в цьому напрямку, можуть допомогти людині розібратися в тому безкінечному вирі духовних питань, які неодмінно постають перед людиною, яка йде духовним шляхом. Дякую вам дуже гарно за цю цікаву і змістовну розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Обов'язково і з радістю. Намагаємося так зробити, щоб цей час не прийшов марно повз нас. І плоди нашої церковності, нашого посту повинні бути розумним смиренням і перед Богом, і перед собою, і перед людьми. І від душі бажаю, щоб цей піст і не тільки цей, приніс хороші плоди. Щоб ми з чистою совістю були і перед Богом, і перед людьми, і, перед, і самі перед собою. До цього ми призвані і дай Боже нам в цьому плані успіхів. Дякую ще раз дуже гарно вам. Сподіваюсь, ми нашим глядачам щось нове розповіли, і хтось завдяки нашій розмові все ж долучиться до того, щоб тримати піст і впустити церкву, релігію і християнство взагалі в своє життя. Я ж буду прощатися з вами до наступної програми. Бережіть себе, і нехай все буде добре. Santa. Yeah.